сама закінчилася рано вранці. Танок – це коли у колі танець. У такому випадку я індіанець. Все мене цікавить, все мене турбує. Якщо прислухатися, я трохи чую. Я відчуваю запах. Я повертаюся до лісу на курячих лапах. Мені цікаво, чи то дає багаття віри, чи гріє взимку ведмежа шкіра. Чого вони лякалися, чого чекали, на що сподівалися, за кого себе мали. Як воно, життя біля вігвама, на кого полює тато, що готує мама. Мій мозок перебуває у прострації, недостатньо інформації. Танули, як льоду гранули ми. Розтануть, тануть, тануть, танули. Як льоду гранули ми. І краплі зими розтануть, танули. Ведмеді попрокидались по брелогах. Прийшла весна, зняла облогу. Ось я дивлюся в небо ведмежими очима. Що це за прямо, що пропливають мимо? Мене цікавить все, що, де, коли і як. Моя ведмежа лапа, яка вона на смак. Зв'язок втрачається, картина млява. Так це чи не так, це лише моя уява. Поглянь, птахи вертаються додому. Як вони знають, що саме сюди дорога, і як долають вони свою печаль зимову. Чи розуміють, що дивитись ми, справа Бога. Якщо ти у повітрі, за кого себе маєш, і звідки знаєш, що в тобі ця сила. Про що ще мріяти, коли розкриті крила. Що ти відчуваєш, що відчуваєш. Танули, як льоду гранули ми. І краплі зими розтануть. Цей світ говорити міг. Я б устиг спитати, що із нами стане в тих, хто був раніше за усіх. Весна чекає сигналу, щоб почати. Але чого чекати, на що чекати? Мій мозок перебуває у прострації.